Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 липня, 522-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни балістичними ракетами атакували Запоріжжя. На жаль, є загиблі та травмовані. Це було десь всередині дня. Потім ближче до вечора росіяни ще балістичними ракетами атакували місто Суми. І там, на жаль, знову є загиблі та травмовані. І ще вночі росіяни випустили 4 іранські дрони камікадзе через Приазовщину, Херсонщину в сторону Дніпропетровщини в район міста Кривий Ріг. Цілили по аграрним підприємствам. Всі дрони вдалося збити, але, на жаль, уламками пошкодило зерновий термінал. Ну, там була невелика пожежа, та пожежники своє діло зробили. А в Одесі та області минула доба пройшла відносно спокійно, якщо не рахувати, а вже ж острів Зміїни, бо росіяни туди майже кожного дня скидують авіабомби. Може, думають, що там до сих пір сидить Зеленський. Ну, і ще сьогодні зранку в Одесі в багатьох районах пропала вода. Комунальники сказали, що до вечора мають все полагодити. Ну, то й добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все відносно спокійно. Лунає тільки повітряна тривога, яка докучає місцевим мешканцям. Ну, і також обстріли тривають в районі Очакова. Там хоч без загиблих та травмованих, бо удари прийшлися не по самому місту Очаків. Ну, і ще наші хлопці збили декілька розвідувальних дронів в тому районі. Також тривають обстріли Херсонщини. Більше 40 обстрілів було. Минулої доби там 2 людини травмовані. Але сьогодні зранку були гарні новини. Знову на Росію прилетіли якісь невідомі безпілотники. А саме в місто Москва. Там трохи щось погоріло та попалало. Ну і щоб було більше гарних новин, давайте, як завжди, закинемо гроші волонтерам.